Привіт! В одному зі своїх відео я встановив на свою третю лагуну зовнішнє ДХО з динамічними показниками поворотів. Виглядало це приблизно так. Але мені цього стало замало, і я зробив дещо, що виглядає ось так. Давай покажу, як це в мене вийшло. І перше, що я зробив, я зняв саму фару, зняв всі лампочки, всі заглушки, все, що на ній було. Далі мені довелося розібрати фару. Спеціальної пічки в мене немає, тому все, що я використовував, це термофен і засіб для зняття лаку без ацетону. Сам процес показувати не буду, там все просто рідина, фен. Але скажу так, що першу фару я розібрав за 3 години, другу фару я розібрав вже за 1 годину. По тонкощам розбирання фари в мене є окреме відео на каналі, тому почну одразу з модернізації. Верхня частина фари, та яка срібляста, була мною зачищена, і на неї я приклеїв денні ходові вогні, які стояли в мене ззовні. Причому використовувати я їх буду виключно як динамічні показчики поворотів. А ті діоди, які відповідають за ДХО, взагалі не будуть тут використані. Далі маска фари. Так само була зачищена від хрому для кращої адгезії, і я її пофарбував у 2 кольори – чорний і білий. Чорний колір зробить фару більш агресивною, ну а показчик повороту, пофарбований в білий колір, зробить фару візуально меншою збоку. Верхню частину, там де буде динамічний поворотник, я також пофарбував у білий колір, це дозволить візуально зменшити фару зверху. Це має додати фарі більш сучасний вигляд, а також зробити її більш агресивною. На більшості сучасних автомобілей денні ходові вогні стоять знизу. Тому у китайських друзів я придбав ось таку діодну стрічку, яку також використовують як денні ходові вогні, зовнішні денні ходові вогні. Вона досить гарно гнеться і може світитися білим і жовтим кольором. Жовтий кольор мене не дуже цікавив, а от білий саме воно. Йти вони будуть по низу фари, повторюючи її форму. Далі у нас йдуть ангельські оченятка. Куди ж без них? Я взяв діаметр 90 мм, і він ідеально стає у дальнє світло. Головне, щоб по кольору світла співпадав з денними ходовими вогнями. Ну і якщо у нас все розібрано, то чому б не поставити підсвітку лінзи. Вставляється вона всередину. Кольори можна обрати на свій смак, але я б не рекомендував ставити синій або червоний. Бо можуть сказати, що це спецсигнали, а штраф там великий. По старим показчикам поворотів у мене були грандіозні ідеї, які я не змог реалізувати через неякісні комплектуючі. Тому все, що я зробив, це наніс емблему на скло, зняв відбивачі зсередини, бо в мене вже є динамічний поворот, ну і залишив стару лампу. Ну а тепер хочу трохи поговорити про лінзи, а саме про відбивачі лінз. В мене є 2 лінзи, одна 11-го року, ось ця, і відбивач тут вже в досить печальному стані. Як бачите, він вже не блищить, плюс він має місця, які повністю вигоріли. І це та проблема, з якою або вже стикнулися, або з якою доведеться стикнутися усім власникам лагун. Фари вже не в змозі нормально освітлювати дорогу. Ну а це в нас лінза 2014 року. Як бачите, відбивачі ще в ідеальному стані. Але, як сказав власник цієї фари, останні 2 роки вона просто лежала окремо. Отже, що маємо? Лінзи, які зроблені в 13, 14, 15 роках, ще нормально походять. Інші ж потрібно міняти. Ну а я продовжую з фарою і починаю вже її збирати. Вставляю динамічні повороти в направляючі і фіксую їх там за допомогою термоклею. Далі я роблю отвори для дротів на ангельські оченятка і зафіксував їх за допомогою суперклею. Всі виходи під дроти краще робити знизу фари, там у нас багато місця. Денні ходові вогні знизу я фіксував за допомогою суперклею. Дуже зручно використовувати суперклей у зв'язці з затверджувачем. Він йде у балоні, 3 секунди і суперклей повністю сухий. Враховуючи вигнуту форму фар, це дозволяє суттєво зекономити час. Ну а якщо ти вважаєш, що я занадто багато впихнув в одну фару,
і тепер це все схоже на дискотеку, то подивись на сучасні фари. Все це там стоїть вже з заводу. Ну і куди ж без перевірки після кожного етапу зборки, щоб все працювало як треба. Перед зборкою я вичистив внутрішню частину фонаря фари, а також про всяк випадок відполірував її. Також вичистив від старого герметику корпус фари. Ну і не забувай, що перед фінальною зборкою з герметиком потрібно все ретельно перевірити, щоб всі ліхтарі працювали так, як ти цього хочеш. На цьому етапі я вирішив пофарбувати бокову частину маски фари у колір кузова. Це має зменшити візуально розмір фари збоку. Герметик я взяв такий, що повністю не застигає. Це дозволить мені з легкістю розібрати фари, якщо я захочу зробити ще якісь модифікації. Працювати з ним легко, просто потрібно вкласти його у пази на корпусі фари, прибрати захисну стрічку, ну а далі просто наклеїти ліхтар зверху. Для того, щоб більш щільно притиснути ліхтар до корпусу фари, потрібно прогріти його за допомогою термофену. Ну і не забуваємо укладати дроти так, щоб їх не було помітно. Ну а далі розігріваємо і притискаємо. Ще раз розігріваємо і ще раз притискаємо. Нікуди не поспішаючи, так щоб фара повністю була герметична. Ну і всі пази з виступами сіли на свої місця. Вже маючи певний досвід, маю надію, що з другою фарою все вийде набагато швидше. А ні, щось не працює. Отак же набагато краще. Всі ті самі маніпуляції я проробив і з другою фарою. Але тепер це зайняло втричі менше часу, що не може не тішити. Після встановлення фар, перше, що я зробив, це поїхав на мийку, щоб перевірити їхню герметичність. Що ж стосується їхнього зовнішнього вигляду. Візуально тепер фари виглядають значно менші як збоку, так і зверху. Чорний колір маски фари робить їх менш помітними. І в цілому це надає автомобілю більш сучасний і агресивний вигляд. Ну і тепер перевірка вночі. Підсвітку лінз я брав фіолетового кольору, хоча зараз вона виглядає більш схожою на рожеву. Ангельські оченятка, як і денні ходові вогні, виглядають круто. Ну і динамічні поворотники, які тепер, як і все інше, вбудовані всередину фари. Дякую, що додивився до кінця. З тебе лайк за мої старання.